Смілянські дитячі книгозбірні відновили творчі зустрічі з юними читачами. 27 листопада на майстер-клас відвідувачів Центральної дитячої бібліотеки запросила Іванна Ярмілова. Її вироби, прикраси, виконані в різних техніках, вразили учениць навчально-виховного комплексу «Лідер» своєю довершеністю і естетичністю. Дівчатам Іванна показала вироби, які можна власноруч створити з сучасного матеріалу, який нині використовують майстрині в різних куточках світу – фуамірано. Різнокольоровий матеріал з блискітками одразу запалив очі юних красунь. Тож усі завзято взялися до роботи. Задоволення отримала і Іванка, адже передаючи свої вміння школяркам, вона здійснила і власну маленьку мрію. Це мій дебют, це моя перша майстер-клас, і це була моя мрія проводити майстер-класи для дітей. Займаюся цим вже більше 3 років. Почала займатися, чесно кажучи, чисто випадково. Я побачила в інтернеті, як зараз пам'ятаю, це була брошка. В мене вдома не було нічого, ні матеріалів, нічого. В мене був просто такий шматочок стрічки. І я взяла ту стрічку і по відео, там було відео цієї брошки, я зробила цю брошку. І в мене вийшло. І в мене вийшло, я почала цим займатися далі. І я зрозуміла, що в той момент я взагалі така дуже активна, я там хожу в спортзал, я працюю, я ще там десь, ну, я постійно десь бігаю. І в цей момент, коли я робила цю брошку, я зрозуміла, що я просто, ну, відволікаюся, відпочиваю, я, просто мозок виключається від усіх всіх проблем і суєти. І я просто почала цим займатися. Займалася для себе, я дарила там ці бантики, заколочки, я дарувала там родичам, знайомим. А потім мене почали люди питати: о, а нам казали, що ви там щось робите, а чи ви продаєте, а чи... І пішло, і навіть це в продажу. Після бантиків, заколочок, от мені якось стало тісно, мені захотілося чимось займатися. І теж також чисто випадково я в інтернеті побачила техніку канзаші. Я була від неї просто в захваті, це японська техніка, я взагалі такий перфекціоніст по життю. І от мені настільки сподобалось, на жаль, в мене сьогодні немає роботи в цій техніці, але там точність, там до міліметра потрібно все вираховувати, там така настільки скрупульозна, важка, але скрупульозна робота, але виходить просто, ну, захват. І ось я почала освоювати цю техніку. І працювала я в ній десь рік, я, це теж там більше бантики, заколочки, ну там просто шедеври робляться з неї. Знову мені тісно стало, і знову я пішла працювати з фуаміраном. Від фуамірану я просто в захваті, тому що виходять настільки реалістичні квіти, банти, ну, наскільки все воно реалістичне, він нагрівається, і з нього можна виліплювати будь-що. І ось я почала працювати в цьому, потім мені знову стало тісно, я почала працювати з фетра, з гофрованого паперу. Сьогодні я там принесла композицію з гофрованого паперу. І мені знову стало тісно, і в мене все, в мене мрія – це викладати для дітей, проводити майстер-клас. За фахом Іванна Ярмілова – медик. Та хобі, яким вона захопилася, запевняє, дозволяє їй відволіктися від усіх проблем і відпочити душею, насолоджуючись красою. За 3 роки свого захоплення Іванна навіть встигла організувати виставки своїх творчих робіт. Познайомилися з пані Іваною ми влітку. І я запропонувала зробити в нашій книгозбірні персональну виставку, яка протягом місяця діяла в фойє бібліотеки. Звичайно, багато дівчаток, багато матусь, багато відвідувачів, які до нас приходили, звертали на ці вироби увагу і питали, а хто ж ця талановита майстрина. Сьогодні нарешті ми маємо змогу познайомити вже наших дівчаток із пані Івани. І просто впевнена, що в кінці зустрічі вони отримають надзвичайно красиві вироби, які прикрасять будь-яку зачіску, які подарують позитивні емоції. І просто спілкування з такою чудовою, талановитою людиною – це також дарує великий позитив і радість нам усім. Робота, виконана власноруч, має особливу енергетику і красу. Тож аксесуар, зроблений з допомогою майстрині Івани Ярмілової, завдяки якому можна прикрасити чи то зачіску, чи то вбрання, стане для дівчаток найулюбленішим. А бібліотекарі Смілянської дитячої книгозбірні вже мають ще чимало творчих ідей, які зовсім скоро планують втілити в життя. Найближчим часом дитячі книгозбірні ми також плануємо разом із нашими дітьми різні такі цікаві, можливо, в час пандемії нестандартні вже зустрічі. Хотілося б поновити наш ляльковий театр, тому що це завжди до вподоби дітям, розвиває їхнє акторське талант.
таланти, їхні здібності. І ми плануємо з нашими теж активними відвідувачами зробити відеозапис нашої лялькової вистави, яку потім згодом можуть всі бажаючі переглянути наші бібліотечні сторінці у Фейсбуці. А також планується проводити і майстер-класи. Хотілося б більше навіть організовувати таких онлайн спілкування з письменниками, тому що, ви знаєте, те, що ми звикли робити вживу, це завжди дуже цінно, дуже дорого, і ми це розуміємо, що наскільки це було важливо для нас. Але ж в теперішній час потрібно шукати якісь нові вже підходи до діток. Це і бібліотечні акції, які нещодавно приходили. Наприклад, до дня привітань наші діти із гімназії імені Василя Дерконча Сенатора писали своїм однокласникам листи, створювали красиві вітальні листівки і вручали їх один одному. Це звичайно, коли діти приходять, питають, які емоції вони відчували, вони кажуть, дуже подобалося, дуже задоволені. І хочеться, щоб таких було побільше днів, акцій, подій, і ми дуже пишаємося, що будь-яку нашу ініціативу завжди підтримують класні керівники, з якими ми співпрацюємо, і наші діти, тому що вони у нас найталановитіші і найкращі.